Аби захистити вуха українців від безкінечного потоку брехні, було заборонено три українські телеканали – 112 Україна, News One та ZIK. Відключення мовлення відбулося згідно з підписаним президентом України Володимиром Зеленським рішення Ради національної безпеки та оборони України. Щочетверга на нашому телеканалі «Правда тут» виходить прямоефірне ток-шоу «Політика без правил». Темою крайнього випуску стало закриття згаданих телеканалів. Чи дійсно ЗМІ перетворилися з четвертої гілки влади на інструмент маніпуляції та чи є свобода слова, про яку всі кажуть, деталі у сюжеті. Про що можна казати, а про що ні? Де закінчується свобода українського слова? Вже 10 днів, як тріо каналів Медведчука припинили мовлення. Чи може президент закривати телеканали за власним бажанням? Відповідь на всі ці питання намагалися знайти гості прямого ефіру ток-шоу «Політика без правил» на телеканалі «Правда тут». Як і весь медіапростір, запрошені експерти поділилися на два табори. Ті, хто був проти закриття телеканалів, адже кажуть, що це диктатура. І ті, хто підтримав припинення мовлення каналів Медведчука, щоб зупинити російську пропаганду раз і назавжди. Свобода слова оздоровлює державу. Вона для цього існує. Це оздоровлення держави. Ворожа пропаганда державу вбиває. Вбиває як таку. Не дивлячись на те, що ми на запрошення цих телеканалів ходили на їх ефіри, ми ніколи не приховували свого ставлення до них і до власників цих телеканалів. І звісно, що на сьогоднішній день ми на всі 100% підтримуємо рішення РНБО про те, що ці телеканали мають бути закриті. Гість студії Дмитро Василець, український опозиційний журналіст, наголосив на тому, що закриті телеканали 112 Україна, News One та ZIK – канали проросійського політика Віктора Медведчука. На думку Дмитра, якщо влада вважає його медіа пропагандою російського миру, то потрібно було закрити телеканал 1+1, акціонеркою якого є дружина Медведчука. Втім, у будь-якому разі відключити телеканали – це обмежити право українців на безперешкодне отримання інформації. Вроді як закрили телеканали, які були рейтингові, люди їх смотрели, граждані України їх смотрели. И ваша позиция заключается в том числе, как и позиция президента, что оказывается, что эти все граждане Украины, которые смотрели эти телеканалы, они глупые, и за них нужно решить, что им смотреть. Баланс думок – один з журналістських стандартів, які не можна порушувати. Зокрема, цього і не було зроблено у студії нашого політичного ток-шоу «Політика без правил». Невже за 30-річну історію незалежної України це перший подібний випадок закриття ЗМІ? Аби обговорити цей факт, до ефіру по скайпу доєднався колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров. Це обурило керівника Центрального штабу національного корпусу Максима Жоріна. Я поставлю питання. Ні, давайте я договорю. Якби я знав, ви тут ведучий, що в цьому ефірі будуть такі негідники, як цей покидьок, через якого лється кров, то я б взагалі до вас сьогодні не прийшов. І зараз я піду, але я скажу наступне, що ми, як національний корпус, доб'ємось того, що в цій країні приймуть закон по боротьбі з колаборантами. І тоді кожен з цих покидьків буде сидіти в тюрмі. А знаходитись в ефірі з такими, я навіть не назву їх людьми, я сьогодні не буду, ще раз скажу, якби я знав, заздалегідь, що будуть такі гості, то я б до вас навіть не пішов. Максим, вам нема чого тікати. За кілька годин після того, як Максим Жорін покинув студію, на його сторінці у Фейсбуці з'явився пост, де він заявив, цитуємо, що колаборантам місце не в ефірах телебачення, а за ґратами. Мало того, що довелося бути на ефірі з проросійськими пропагандистами Семченко та Васильцем, ведучі вирішили дистанційно включити Азарова з Москви, який взагалі в Україні зараз знаходиться в офіційному розшуку. Ми в студію запросили людей, які мали кардинально різні точки зору. Одні були за закриття телеканалів, інші були проти цього. Пан Жорін пішов під час ефіру, тому що в них якась особиста неприязність з паном Азаровим. Пан Азаров образив націоналістів, пан Жорін грубо відповів Азарову. Це їхнє особисте. Телеканал «Правда тут» за дотримання журналістських стандартів, зокрема за баланс думок та точок зору, за відокремлення фактів від коментарів та оцінок. Ми за свободу слова, а вона не повинна залежати від політики. Галіна Гирюшта, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».